Зима. Неймовірно дивовижна. Моя улюблена пора року. Запитаєте, чому? Тому що тільки взимку, напередодні різдвяних свят, народжуються найцікавіші казки. Щоправда, дорослі не завжди вірять у них. А даремно, я знаю, що діти їх просто обожнюють. Я навіть не буду питати, любите ви казки чи ні? Звісно, любите. Даруйте, я не представилась. Я казкарка Іринея. Збираю найцікавіші історії до своєї скарбнички. У мене їх, уявляєте, тисячі. І кожна із них добра, щира та повчальна. Відкривається скарбничка, таємничка невеличка, а в ній чарівна казка. Ви повірте їй, будь ласка. Чи нема, господар до нас?
нема. Пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Відкривайте, тітка Зайка, сівачі прийшли. Сійся, родися, цукор і гречка, нитка, копійка, кусочок яєчка, ковбаски кусочок, дитячий носочок, банка тушонки, сирочок акційний. Що? Зайшов в магазин комісійний. Будьте, тітко, так ласкаві, дайте гроші паперові. А якщо не захочете ділитись, ну не знаю, можете в травмпункті опинитись. То що, на рідну жінку руку підняти хочеш чи що? Так а що, вас двоє, а я один. Що, знов двоїться? А ну дивись. О! Йомаю, Олюсику, не впізнав, багатою будеш. Та я за той тиждень, Володя, вже мільйонершою маю бути. Ти 6 днів тому взяв дітей і пішов посівати. Де ти був 6 днів? Воно, 6 днів і 7 ночей. Мені куме екскурсію проводив по нашому. Місту? Під'їзду. Ну і де зараз твій кум? Кум на лавочці релаксує. Тільки якщо будеш ти дивись, в релакс не вступив. Ну ти в мене зараз дорелаксуєшся. Діти де наші? Діти? Наші діти в темному царстві, де сатана балом править. Господи Боже, де наші діти, говори! Мами твоєї. Фух, слава Богу, то я вже хотіла поліцію викликати. А що може зробити поліція проти сатани твоєї мами? Що ти зараз сказав? Я тобі зараз дам проти сатани! Так, тихо, тихо. Так до Богу ходили. Кажи швидко! Сергій, Степан, Петро, Назар, Аріна, Кирил. Володю, ти чого про них так співаєш? Бо вони в усмерть. 5. Ех, Володя, Володя, тобі вже 43 роки. Ну коли ти вже візьмешся за голову? Довольно. Та не мою голову, а свою. Все, з мене досить. Вели звідки прийшов. Добре, добре. Але будьте, тітка, так ласкаві. Дайте гроші паперові. А то наше. А я поїду до дівок, а вони не люблять копійок. Я тобі зараз дам до дівок, я тобі поїду до дівок! Все, тихо, тихо, не кричи, досить. Thank you.
День і ніч минає один невіт.
хотіла зустрічати і проводжати світанок, любити, надихати і дивитись на ті падаючі зорі, які здійснюють ваші бажання. Землю сніг, запах
казку відповідь. Скільки минуло зимки, ніби давно попрощався з ним, та тільки новий почне свою гру і знову читає, знову жду. Мало білі птахи з ходу на захід летіла би так, що нуль годин та й ціла доба, яка гулянка добути могла. Справа має світ. Треба виходити на роботу. Ти їх.
досить сваритися. Боюся, сталося щось дуже непоправиме. І в цьому році хтось залишиться без подарунків. Чому? Знаєте, в моєму віці дуже, дуже необачно проводити різкі рухи в області голови. А ви, онучки мої милі, онучки мої улюблені, ударили мене по голові тупим предметом, а саме мішком. І тепер я забувся, куди повинен був йти. Жах. Сам знаю, що жах. Треба щось робити. Що ж ми можемо тепер зробити? Спокій, тільки спокій. Мій життєвий досвід підказує, що якщо щось втратиш, то це треба шукати. Ну ти голова, давайте збиратися в дорогу. Підемо і знайдемо наше свято. Але в яку сторону йти, я не пам'ятаю. Все забув. А мій стаж роботи допоможе тобі згадати, до кого ми повинні сьогодні йти на свято. Ходімо! Thank you.
радості, хай зараз кожен з нами співає. Thank you.
Thank you.